Каскарка в Кіровограді. Обласний центр відвідала дитяча письменниця, педагог, лауреат Всеукраїнської премії «Гілка золотого каштану» Лариса Ніцой. Вона закінчила Кіровоградський педуніверситет і викладала українську мову та літературу в одній зі шкіл міста. В обласному центрі письменниця зустрічалася зі студентами, пораненими бійцями та дітьми. Візит у Кіровоград дитяча письменниця розпочала з рідного вузу. На зустріч з Ларисою Ніцою в педуніверситеті зібралась повна аудиторія майбутніх філологів та видавців. Найбільше студентів цікавить професійна діяльність письменниці та подальші плани. Я хотів би спитати, перш за все, як поет дитячу письменницю, чи є в неї якісь твори для подальшого друку найближчим часом, можливо, якісь проекти готуються до видання. Молоді Лариса Ніцой розповіла про тонкощі видавництва дитячої літератури. Каже, особливу увагу при верстанні книг приділяє ілюстраціям. Я елементарно прошу, намалюйте мені зайця. І кожен художник хоче намалювати такого зайця, якого ніхто ще не малював. І в результаті виходить така кракозябріна, а не заєць. І це така проблема знову ж таки була. То в результаті на оцю книжку участь брало, ну, в конкурсі такому, так би мовити, 17 художників. Після університету письменниця провідала військових, що лікуються в обласному шпиталі. Авторка стала ініціатором кількох акцій по збору коштів для кіровоградських спецназівців. А для бібліотеки медзакладу привезла більше 8 десятків сучасних видань українською мовою. Книги збирала серед своїх колег. Я кинула клич, що, дорогі друзі, всі приїдьте з кожен з книжкою, хорошою українською сучасною книжкою. Письменники відгукнулися, приїхали. І ось ви бачите ці книжки, це дуже хороші, сучасні, часто коронаційні книжки, які отримали відзнаку коронації слова. Сьогодні я ці книжечки теж привезла сюди в цю бібліотеку, щоб наші воїни могли відволіктися. Наостанок Лариса Ніцой зустрілася з тими, для кого пише. В бібліотеці Чижевського письменниця спілкувалася з дітьми учасників АТО. Кожному подарувала одну зі своїх книжок, яку саме кожен дітлахів обирав сам. Держи, давай мені 5. Молодець, рости велика, тримай книжку. Що? Юні читачі пообіцяли подаровані твори обов'язково прочитають. Ти взагалі любиш читати? Ну так собі. Не дуже любиш? Не дуже. А сьогоднішню книжку будеш читати? Да. А чому ти будеш читати? Бо інтересно. Кілька своїх книг письменниця подарувала бібліотеці. Яна Семенюк, Володимир Волок, Іван Фоміченко. День за днем.